Міст через сухий лиман доведеться перебудовувати. Все через деформацію ґрунту, яку не врахували під час проєктування. Голова служби автомобільних доріг в Одеській області Дмитро Рибалко заявив, що в ситуації, що склалася, потрібно добудувати два прольоти з боку Одеси та Чорноморську, кожен довжиною 33 метри. Відзначу, спочатку довжина всього мосту розраховувалася всього на 100 метрів. Зараз підготовлюється технічне завдання для коригування проєкту. Одразу скажу, що це не буде той проєктувальник, який вже там багато років цим займався, декілька разів коригував, постійно збільшуючи вартість. Ми будемо проводити процедуру закупівель відкриту для того, щоб можна було залучити іншого, скажімо так, іншу проєктну групу. Обов'язково буде проведена більш детальна геологія, обов'язково. Ну, тобто на сьогоднішній день ми розуміємо, що необхідно для того, щоб вже не фантазувати на цьому об'єкті, не експериментувати, а просто зробити, подовжити цей міст, який зараз є, тобто, ну, скажімо так, помножити його там на 3. Нагадаю, що міст через сухий лиман почали будувати у 2016 році. Тоді готовий об'єкт мали здати за 11 місяців з бюджету 131 мільйон гривень. З часом ціна зростала, однак будівництво періодично зупинялося. До 2018 року його вартість зросла до 217 мільйонів, пізніше ще до 244 мільйонів. А через коригування проєкту ремонтні роботи були і зовсім заморожені.